Шановні жителі Гадяцької, Краснолуцької, Сергіївської, Петриво-Роменської, Великобудищанської, Лютенських громад, талановиті діти Гадячини, щиро вас вітаю з новорічними святами. Ми вам бажаємо тільки мирного неба, благополуччя, здоров'я і щоб в ваших оселях панувало тільки щастя та радість. Рано вранці до світ сонця Янго постукав мені у віконце, сповісти усім нам нині про свято Миколая на Україні. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у твою хату добробут, радості багато. Розбудить приспані надії, зрядку щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе тобі здоров'я. Вже білесенький сніжок, повна стежку на ожбок, повна поле, ліс і гай, щоб небесний Миколай міг прибути з очками та з'явитися між нами. Свято Миколая вже прийшло до нас, здійснились всі мрії Миколай у нас. Здійснилося бажання всієї дітвори, він приніс малятам дарунки свої. Любий Миколаю, прошення прийми, будемо слухняні, будемо чесні ми. Будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі. Слід нам честь віддати, Бога привітати і про Миколая з нами заспівати. Прийде у гості Миколай, бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас пішить, його коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки висіда, і за вітром м'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики та руки, Миколай до нас пішить, Миколай, Миколай.